Вітаю, колеги і колежанки. Мене звати Максим Рудич, я науковий співробітник Національної академії педагогічних наук України, співавтор підручників з біології та природничих наук, тренер нової української школи, вчитель біології. І сьогодні ми мову поведемо про цифрову трансформацію уроку, а саме цифрові інструменти для подолання освітніх втрат з біології. Насамперед хочу привітати вас з початком нового навчального року і побажати кожному і кожній із вас гормону радості та щастя. Налаштовуйте приціл на хороше. Рано чи пізно воно повинно прийти. Якомога більше нейронних зв'язків у мозку, інтелектуальної гнучкості. Будьте лідером, лідеркою, як ядро в клітині. І незгасимої енергії мітохондрії, звичайно ж. Думайте, навчайтеся, комунікуйте разом з нами. Покладіть ці всі побажання у валізки безпеки, і нехай вам буде добре. Протягом 2019-2023 років світ і Україна, зокрема, зіткнулися з численними освітніми випробуваннями, які прийшли до нас через COVID-19. І коли ми говоримо за умови нашої держави, це, власне, повномасштабна війна Росії проти України. Всі ми отримали освітні втрати в нашого учнівства. Тому виникають об'єктивні потреби, власне, в пошуку цих освітніх втрат, а також шляхах їх подолання. Що ж таке освітні навчальні втрати, learning loss? Це будь-яка втрата знань, умінь, навичок або уповільнення чи переривання процесу освіти через великі прогалини або паузи в навчанні конкретного учня-учениці. Це питання сьогодні неабияк актуальне, адже може призвести до певних наслідків на соціально-економічному рівні. Паралельно з освітніми втратами крокують ще й освітні розриви – educational gap. Це, власне, різниця в рівні результатів навчання між різними групами учнівства, що зумовлена сталими чинниками – або ж соціально-економічного статусу, або ж гендер, або ж регіон проживання – тощо. На нині існує чимала кількість методичних рекомендацій щодо подолання освітніх втрат. Ми конкретно сьогодні говоримо про біологію. І, відповідно, ці методичні рекомендації ви також можете знайти на сайті Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук. Ділюся з вами інструментами цифровими для того, щоб подолати освітні втрати на своїх уроках і, власне, простежити траєкторію успіху свого учнівства. Отож, поїхали. Найглобальнішим інструментом, найцікавішим, на мою думку, і, власне, таких аналогів немає у світі і найкращих аналогів, так? Це є всеукраїнська школа онлайн. Це не просто про відеоуроки, це про тести, про завдання різноманітні для школярства від 5 до 11 класу. Внизу на екрані ви бачите QR-код, власне, можете відсканувати його і встановити цю платформу, власне, у вигляді додатку на своєму гаджеті або девайсі свого учнівства чи в себе. Перевагами всеукраїнської школи онлайн є те, що вона дозволяє організувати модель мультимедіа на уроках і, відповідно, організувати різноманітні форми навчання, дистанційне, змішане навчання тощо. Всеукраїнська школа онлайн має чималу кількість методичної підтримки для вчительства, а саме вільний і безоплатний доступ до якісних освітніх матеріалів, тестів, матеріалів для самостійної роботи, конспектів уроку тощо. Містить понад 1000 відеоуроків, тому, відповідно, ви маєте повний доступ, повне право, да, використати той чи інший матеріал на своїх уроках відповідно до певної мети. А ще родзинкою цієї платформи є те, що тут функціонує кабінет вчителя, в якому можна створити віртуальні класи і простежувати, відстежувати постійно так освітню траєкторію з біології свого учнівства, а також надавати зворотній зв'язок. Світовою, власне, такою платформою, дуже цікавою для того, щоб розвинути певні когнітивні навички і, відповідно, простежити освітній поступ свого учнівства, є Labster. Це провідна в світі платформа для віртуальних лабораторій наукового моделювання. Справа в тому, що наші кабінети біології на сьогоднішній день трішки відстають від матеріально-технічного забезпечення країн Європи. Тому, відповідно, ось ця платформа дозволить охопити, да, от широкий
спектр наукових тем від біології, хімії, фізики тощо і певних інших спеціалізованих наук і дозволити простежити ті чи інші експерименти, власне, у візуалі. Перевагами цієї платформи є те, що сюжети різноманітні, а їх понад 300, понад 300 симуляцій, дозволяють залучити учнівство до навчання. Прокидається мотивація навчальної діяльності тощо. Тут є інтерактивні 3D-анімації для складних концепцій, помічник у навчанні студентів, індивідуальний адаптивний розвиток, автоматичне збереження ігор і контрольних точок, питання вікторини, необмежена кількість повторів учнями симуляцій. Тож, прошу до використання. Ще однією цікавою платформою в Україні є Mosaic Education. Це, власне, дуже цікава платформа, що вміщує в собі 3D-сцени, навчальні інструменти, цифрові уроки, домашні завдання, зошити, цифрові підручники в вільному доступі. Але є певні там обмеження про них, ви вже знаєте, да, що коли на одну електронну пошту надається 5 безкоштовних сцен. Проте для України на сьогоднішній день ці сцени безкоштовні. Більше того, Mosaic Education розробили чималу кількість посібників, так, із біології, з хімії, фізики тощо, які ви також можете використати. Ці посібники відповідають навчальним програмам Міністерства освіти. Компанія EdPro постійно проводить навчання, власне, як користуватися тими чи іншими інструментами Mosaic Education. І, відповідно, просканувавши QR-код до 31 серпня, ви можете зареєструватися на курси підвищення кваліфікації і таким чином опанувати цю платформу. Більше того, також можна створювати віртуальні класи зі своїм учнівством на цій платформі. Далі рухаємося. А от українські програмісти розробили дуже цікаву платформу Arbook. Вона дозволяє створювати або обирати готові уроки, використовуючи зрозумілі інструменти та збільшити ефективність навчання. Тут вміщується великий спектр предметів. Фізкультура, біологія, астрономія, історія України, географія, математика тощо, експерименти і так далі. Відсканувати QR-код ви також можете з екрану і, власне, встановити додаток Арбуку на своїх гаджетах або, відповідно, на гаджетах учнівства. Переваги є такі, що в цих уроках вміщується певна кількість матеріалів, які ви також можете використовувати на своїх уроках. Конструктор для власних уроків, рефлексія та аналітика, що дуже важлива, так, для того, щоб подолати ці освітні втрати і освітні розриви. Доступні досліди 6 природничих предметів. Ну і, звичайно, що необхідне для сучасного освіти, для сучасного учнівства, перепрошую, це гейміфікація і різноманітні персонажі. Це і вміщується саме в Арбуці. Безкоштовний сервіс для створення ігрових інтерактивних вікторин Kahoot з використанням мобільних телефонів дійсно мотивує учнівство до того, щоб, власне, навчатися. Тут ми можемо простежити освітній поступ завдяки формувальному оцінюванню, так, і відповідно простежити, що знає дитина, що не знає і так далі. Паралельно з тим, ми знаємо, що є діагностичні роботи вхідні-вихідні, але ми можемо використовувати ще й такі, власне, вікторини, так, на актуалізацію опорних знань, або ж під кінець, власне, самого уроку, так, на підбитті підсумків. Тобто це вирішувати вам. Але справа в тому, що саме такі вікторини дозволяють розширити кругозір, розширити безпосередньо спектр навчального матеріалу і, відповідно, сформувати ось цю цілісну картину світу, про яку ми сьогодні говоримо. Дещо схожий на Kahoot є ще один безкоштовний сервіс, це, власне, Quizlet. Да, для того, щоб створити онлайн навчальні матеріали, ви бачите зараз скріни із, власне, інтерфейсу цього сервісу, і ми можемо побачити з вами, власне, ось цю рефлексію, так, учнівства. Тут вчитель-вчителька може створити банк карток із питаннями та відповідями, які можуть бути використані для самостійного навчання учнівства
або для проведення тестів. Тобто це не обов'язково, що ви проводите тестування, власне, в паперовому варіанті. Ви його можете завантажити, отримати, да, із цього сервісу в PDF-форматі, а потім роздрукувати і покласти до певної звітності тощо. Тобто ось такі Kahoot і Quizlet – одні із дуже цікавих сервісів, які можуть проводити вікторини. Досить цікавою, на мій погляд, є ще одна платформа, так, це, власне, ClassCraft. В першу чергу я хочу звернути увагу, що цю платформу можна використовувати саме на уроках-проєктах, так, або ж, власне, у загальненні систематизації знань, оскільки платформа для управління класом використовує елементи гри для того, щоб посилити мотивацію учнівства і, звичайно, підвищити їхню активність в навчальному процесі. Переваги наступні, ви бачите, да, колову діаграму, і ми можемо простежити з вами. Мотивація до навчання. ClassCraft дозволяє вчительству створити гру в класі, де учнівство можуть заробляти бали та отримувати нагороди за добрі результати в навчанні. Ну, погодьтеся, дуже цікаво, але знову ж таки потрібно сісти і розібратися з цією платформою. Учнівство навпаки буде рада і проситиме вас повторити, власне, погратися саме в цю гру. Розвиток командної гри. ClassCraft дозволяє вчительству створювати команди, які можуть брати участь в різних викликах та завданнях. І знову ж таки, коли ми говоримо про компетенцію, вміння комунікувати, так, навчатися впродовж життя, будь ласка, розвиток командної гри, роботи, розвиток креативності. ClassCraft дозволяє вчительству створювати свої власні завдання та виклики, що можуть сприяти розвитку креативності. Розвиток навичок соціальної взаємодії, підвищення мотивації до здорового способу життя, оскільки ClassCraft містить функцію життя, яка відображає фізичне та емоційне здоров'я учнівства, і вчительство можуть надати бонусні бали за фізичну активність, щоб не було гіподинамії. Досить цікавим безкоштовним пакетом для створення тривимірної 3D-графіки комп'ютерної є ось такий пакет, ось така платформа, програмне забезпечення Blender, що містить засоби моделювання. На екрані ви бачите роботи мого учнівства, і, власне, завдяки Blender можна створити різноманітні 3D-моделі. А знову ж таки, це і є формування тих чи інших навичок, умінь і знань, да, і використання їх у практичній площині. Чому б вам і не використати тут і формувальне оцінювання, зокрема, так? Тому ось таким чином ви можете завдяки основним можливостям програми, да, ввести, власне, цю програму, цю платформу на своїх уроках. Більше того, це іще і інтеграція, так, інформатична освітня галузь, так, і в нас є ще і природнича освітня галузь, поєднання між собою. Тут і математика може також приліпитися, як то кажуть. Тому основні можливості програми є те, що тут універсальні вбудовані механізми рендерингу та інтеграції Jafrey, да, і відповідно підтримка різноманітних геометричних примітивів, різноманітні моделі, скульптурне моделювання, векторні шрифти. Цей інструмент можна використати знову ж таки під час проєктних завдань або відповідно на уроках узагальнення і систематизації знань. І це буде, як би мовити, довготривалий проєкт, тобто не відразу, що на одному році все зробили. Ні, побудувати певну специфіку, алгоритм виконання того чи іншого проєкту і застосувати саме цю платформу можна. І таким чином, знову ж таки, побачити ось цей освітній поступ самого учнівства, да? Бо створити ось цю модель, це не просто так взяв і приліпив певні якісь геометричні фігури, примітиви тощо. Ні, тут треба звернути особливу увагу на комплементарність нуклеотидів, зокрема, правда? На побудову, знову ж таки, тієї чи іншої клітинної стінки і таке інше, так? Там, де розміщений ендоплазматичний ретикулум тощо. Тобто ось таким чином ми можемо простежити, чи розуміє дитина, да, де що розташовується, як воно виглядає і таке інше. Наступне.
У нас цікавий інструмент, знову ж таки, і для формувального оцінювання, і для того, щоб простежити освітній поступ. Це, власне, є скрайбінг, так? За допомогою якого можна створити програм, точніше, так, за допомогою якого можна створити це Powtoon, Go Animate, Sparkle Video Scribe, Animaker тощо. Скрайбінг – це з англійської робити ескіз, нарис. Тобто ось той теоретичний матеріал можна відобразити за допомогою певної якоїсь візуалізації. Це метод розповіді чи пояснення, який супроводжується графічною ілюстрацією. Для того, щоб створити скрайбінг, необхідно в першу чергу придумати ідею, тобто ознайомитися з теоретичною частиною тексту певної, так? А потім на основі того, що ти придумав ідею візуалізації цього тексту, обираєш спосіб візуалізації, готуєш сценарій, робиш заготовки і потім проводиш скрайбінг-сесію. До вашої уваги фрагмент покажу, власне, скрайбінг-сесії моєї учениці. От ознайомилися ми із нейроном, видами нейронів, так? Ось таким чином, так? От можна, власне, знову ж таки простежити оцей освітній поступ, так? І таким чином посилити ще й мотивацію навчальної діяльності. Можливо, ви вже звернули на ось це, скажімо, таку цитатку мою, так? Це мотивація, це паливо успіху, да? А успіх буде тільки тоді, коли дитина схоче це робити. Так. Ну і наостанок я хочу вам продемонструвати, власне, ось таку цікаву інтроспективну рефлексію, да, яку ви також можете використати для того, щоб на початку, скажімо, уроку або відповідно по завершенню певного розділу теми, для того, щоб встановити зворотню відповідь, так, з своїм учнівством. Це, власне, інтроспективна ось така рефлексія. Ми занурюємося в світ природничих наук. Назвіть три факти, які ви дізналися з розділу, наскільки важливим є ті завдання, які ви виконали, де ви зможете використати знання з вивченого розділу. Під час вивченого матеріалу ви досягли певних успіхів, що ви робили для цього, цей досвід знадобиться вам у, з якими перешкодами зустрілися і таке інше. Тобто ось така форма інтроспективної рефлексії дозволяє учнівству і вчительству встановити взаємозв'язок і зрозуміти, де дитина, скажімо, розуміється на певних моментах, де вона потребує допомоги з боку дорослих тощо. Більш детальніше можете ознайомитися в методичних рекомендаціях із цифровими інструментами, які розміщені, знову ж таки, наголошую, на сайті Інституту модернізації змісту освіти. А я ж, в свою чергу, дякую вам, шановне вчительство України, за вашу невтомну працю. Приєднуйтеся до соціальних мереж. Радий вас буду бачити. Дякую за увагу. На все добре. Бережіть себе і Україну.